Так, друзячки, всім привіт. Значить, хочу в цьому відео показати, зараз, який мені топор принесли. Поміняти ручку, привести його в порядок. Раз. Потім, який мені топор, я ще сам не бачив, прислали. Теж на привести в порядок і поставити свою рукоятку, тобто своє топорище. Це два. Потім також хочу сказати, скільки стоїть у мене топорище, щоб купити. Таке. Допустимо, таке. Ілі ось отаке. Ну, їх багато різних видів. І також, а чи можна купити саме топорище? А чи можна купити сам обух топора твого? Ну і так далі. І скільки стоїть, якщо мені присилає людина сокиру на ремонт? Ну, вірніше, обух сокири. Йому треба відремонтувати, я так розумію, наточити, я не знаю, зараз глянемо. І поміняти, ну і поставити своє топорище. Все це вам покажу. Перше показую, давненько вже просто не доходили руки. Це наш місний, я його знаю, цього чоловіка. Він давно мені казав за нього, а це приніс його довести до ума. Я вже його так роздивився трошки, що за сокира. Ну, ось така сокира тих времен. Сокира 56-го года. Оця сокира. Ось отаке в нього топорище. Тобто, отак же ж ви не будете рубати, махати. Понятно, що любий м'ясник держить топор ближче до обуха. Що нам про це каже, що м'ясник держить руку отута? Дивимося перше. Ось потерта железяка оця. Тобто все время терли рукою тут. Ось. Раз. І отут ось теж блистить, оце ж держали рукою. Ось штамп. Бачите? 56-й год. ОТК. Марка сталі У8. Сталь У8. Це примінялося раніше. Вона вважалася інструментальна, вона може і зараз так вважається, вважалася інструментальна сталь. Що з нею робили за цією У8? З У8 робили ножовки, робили стамески, робили ножі на рубанки, на фуганки, на плоскогубці, на всякі такі, коротше, інструменти, їх можна перечисляти. І перечислять. Оце робилося з марки раніше У8. Марка сталі У8. Сталь сама по собі непогана, держа непогано. От, допустимо, скільки мені пишуть, от старий совєтський топор, ото топор, а зараз таке фігня. Ось дивіться, старий совєтський, 56-го года. Марка сталі У8. Зараз бери, купляй, заказуй там десь у спецсталях. Марку У8 теж є таке ж саме. І беріть в кузні, отковуйте собі сокиру, яку ви хочете, і все. Я кажу, що не грає роль тих времен інструмент і цих времен інструмент. Так само є ті всі, навіть лучше, є набагато марки сталі, чим У8 і багато других. Є взагалі круті марки сталі. Так само можу купити, так само йти в кузні, откуйте собі сокиру, яку ви хочете самі для себе. Тому не треба казати, що при Совєтському Союзі ото були топоряки, а зараз таке фігня повна. Ні, все залежить від марки сталі. А це при Совєтському Союзі чи в нинішнє время роль не грає. Марка сталі є хороша, є погана, є хрупка, є м'яка і так далі, і тому подобне. Кому що подобається. Коротше, оце мені що треба зробити. Тут теж, він каже, дуже кончик відбивається, ламається, ну воно видно ось. Самі кончики подзьобані, і тут десь подзьобаний, і бачите, тут в те время хтось насаджував топорище, зробив металічну пластину, щоб типу, він забив тут, щоб воно типу, не спадало. І тут теж якийсь гвоздь.
забитий, щоб теж не спадало, і клин металічний, щоб теж не спадало, і ще там щось забито, щоб теж не спадало. Як я буду робити? Я це все одріжу, оці всі пластини одріжу, оцей язичок, не знаю, може його теж уберу, може не уберу, подивлюся. І зроблю, посажу один раз, і воно в нього не спадатиме. Посажу, він каже, мені посади таке, як у тебе, на твоїх топорах. Зараз покажу, яке. Ну ось, отаке. От, він каже, мені зробилось отаке, як ти робиш в себе на сокирах собі, так зроби й мені. Ну, тобто, у нього буде от таке топорище. Зараз вони виглядять отак, а потім я вам покажу, як буде виглядати. Зараз буду займатися ним, оцим, одновременно, і подивимося, що тут. Це нам прийшло от Вадим Васильович, фамілію казати не буду. Він зв'язався, що треба зробити його обух, тільки все зробити своє. Зараз подивимося, що в нього тут за обух. Може буде теж марка сталі стоять клеймо. Не знаю. Зараз глянемо. Ну ось отака, отакий обух, кований. Причому я бачу, що кований, потім, що крива проушена. Воно видно, я вам покажу зараз. Отак, глянете, проушена крива, набок сама проушена. Тобто, судя по всьому, ми як посадимо топорище, воно буде теж чуть-чуть кривеньке. А можемо зробити так, підігнати, щоб воно було і не кривеньке. Будемо дивитися, що тут за... Що тут у нього за штамп? Там дві буква якась, або то не буква, якийсь значок типу Бетмена. Ну, я думаю, якась кузня раніше була. Ось бачите, значок типу Бетмена. Видно вам? Та видно. От, типу Бетмена. Це якась часна кузня. Ну, топор явно шокований, не литий. Ну, от, навіть видно, от, по-простому. Ось, дивіться, ось я ставлю топор рівно. І от, видно, тут теж, якби, теж криве. Верх обуха криве. Ну, можна сказати, типу, вони розтягували на виході, щоб було по висоті більше, ніж на вході. Ну, на вході ж воно в одну сторону, а на виході в другу сторону. Тобто, однозначно кували, ось дивіться, на вході воно в одну, в ту сторону, а на виході в противоположну сторону. Тобто кривенький обух.
Ну а сама сталь, потім подивлюся, що за сталь. Ось дивіться, як дзвонить цей наш Бетмен. Це без топоріща, топоріща не глуше. Ось дивіться, у 8 на топорищі. Якщо я зніму з топорища, буде ще сильніше у 8 звеніти. А ви скажете, а свою ж покажи. Ось моя, необроботана чорнова. Я навіть пальцем можу. Чого в мене такий недовгий дзвон? Тому що в мене товщина. Він дуже товстий. А ці, ну, мій товстий і важче. Це десь 1.5 кілограма, а мій до 3. Тут тонкий і легкий. Поэтому дзвон такий більше кажеться. Ну а тут чого самий сильний дзвон? Не того, що сталь у 8 така дзвонка, а того, що він дуже тоненький. Ось, бачите? Він дуже тоненький. Ось. Взагалі тоненький. Тут починається, ось, якщо взяти 6 мм і виходить на ні. І за цього він краще дзвонить, чим оцей. А цей краще дзвонить, чим оцей, бо тут товщина. Ось дивіться, зараз порівняємо мою сокиру із У8. Бачите? Візьміть, обратіть внимание на товщину обуха і на товщину од обуха сталі. У мене яка товщина 20 мм і там. Бачите? І за цього цей дзвінкіший, саме дзвонкий, бо він тонкий. А взагалі вони всі дзвонять. Чи дзвонять. Дзвін. Ось мій. Ось Бетмен. У 8, 56-го года. Ну тут глуше. Якщо ми знімемо, воно не буде. Так. Це понятно. Зараз я буду міняти. Його приведу в порядок. Наточу його. Почищу. Приведу в культурний вид. Все це треба зробити. Роботи є трошки. І посадить на своє топорище на ось отаке. Буде він виглядіти потім ось отак. Це, я вже казав, те саме. І тепер перед тим, як я займуся їх робити, я вам скажу, скільки стоїть прислати мені сокиру, ось як прислала людина Вадим. Із якоїсь частної кузні. Ось він мені прислав, йому треба зробити. Стоїмость робот 1000 гривень. Що входить в цю 1000 гривень, яку я беру за стоїмость робот? В 1000 гривень входить моє топорище і вся моя робота. Це стоїть 1000 гривень. Він переслав мені по почті, заплатив за пересилку до мене, заплатив за пересилку до себе. І отдасть на почті чи перекине на карту мені 1000 гривень, яку я заробив із моєю роботою і моїм топоріщем. Бо з ним треба пробовтузитися не менше, ніж півдня. То буває і день, а буває, піде щось не так, то ще й довше. Ну, по-разному, тут не скажеш, як воно. Півдня – це саме мінімум.
Так що так. Якщо хто хоче купити от таку сокиру у мене, вона стоїть 2,5. А в мене спрашують, а можна купити по отдельності? Можна купити по отдельності. Якщо ви берете саме топорище, любе, яке вам треба буде, там позвоните, розкажете, саме топорище 450 гривень. Ви скажете, та я лучше на базарі куплю. Купіть на базарі, буде дешевше, ніж 450 гривень. Топорище теж непросте. Зроблено порода топорище, зроблена із ясена. Дерево сухе. По влажності тут не перевищає норми, так як треба. Не розсихається, не розкручується, не розтріскується і так далі. І а саме головне, тут підібрано в кожному топорищі, в кожному, любе, яке взяти, їх там в мене багато. Підібрані волокна деревини. Об'ясню, що це таке. Ось дивіться. Ось бачите топорище? От волокна дерева повинні бути вертикально. Не горизонтально. На топорищі, а вертикально. Тоді воно крепке. І так само ж тут, бачите? Вертикально. А хтось скаже, я на базарі куплю за 120-160 гривень. Можете купити, і буває навіть теж нормально. Я ж із-за цього вам і кажу. Так само тут, бачите? Вертикально. Ну там чуть мінус, чуть плюс-мінус на бок, воно роль не грає. Вертикально. Так само тут. Вертикально, бачите, текстура дерева. Не текстура, волокно дерева. Так от, я вже не пам'ятаю, за що я казав, поки все. Топорище купити саме 450 гривень. Якщо купити сам обух сокири, ось, сам обух. Ось, чорновий, не оброблений. Він ще не почищений, не заточений, його треба все доводити до ума, то есть чорновий. 1500 гривень. Бо я висчитував скільки. 1500 гривень. Сам обух. Ручка 450. І от скільки ви економите, якщо ви самі це насадите? 1500 плюс 450. 1950. Почти 2000 гривень. Самі взяли в діло і все, і не треба в мене купляти за 2500 гривень. А ви можете топорище не купляти. Купити на базарі, займаються топорищами, там діди ще тих времен роблять хороші, там буває хороші. Я сам іноді попадав, що хороші топорища попадалися мені, то я купляв. І там дешевше, навірно. Я не знаю, я бачив від 160. І 260, бачив і дорожче, бачив і по 60 гривень. Тобто всі по-разному. Можете взяти просто обух, ведіть своє топорище, або якщо ви вмієте зробити, нарисуйте шаблон собі, виріжте самі з сухого, із сухої, знайдіть кусок доски ясена, виріжте собі топорище, яке вам більше подобається. Ось під мою проушину. Поміряйте вдома проушину. Все, отак, я думаю, вам об'яснив. Повторять, я думаю, не буду, тому що хто не пойме, перемотайте, подивіться. І тепер, я думаю, ви поняли, чого стоїть, ось як людина прислала, робота із моїм топорищем 1000 гривень. Тому що топорище саме затратне теж, і моя робота. Це хорошо, як пройде півдня, і я зроблю. А буває таке, що не зроблю. А буває таке, промудохається і півдня, і більше, а і все одно не вийшло, починаєш розбирати і робити заново. І думаєш, чуй, йомаю, завис на цій сокирі, мог зробити і те, і те, і те, а время вже потеряне. По-разному буває. От я вам і об'яснив, що по чому, якщо брати обух, якщо брати топорище і самому собрати, вам буде дешевше на 550 гривень. А якщо не будете брати в мене топорище, то взагалі вийде у вас десь своє, є з дому,
хороше, теж сухе, нормальне, поставите, вийде взагалі моя сокира у вас ось така. 1500 гривень. Я продаю готові 2,5. І в мене є кому продавати, в мене є закази, в мене немає время їх робити. Ось в чому проблема. Не вспіваєш, бо в мене і туди треба, і туди, і туди, і туди, і виходить, не вспіваєш їх просто-напросто робити. От і все. От зараз, ну я думаю, зараз цима займуся, і це буде хорошо, якщо я сьогодні їх закончу. А я вже бачу по времени, що сьогодні не закончу, що завтра тільки їх закончу. Ну, завтра продовжу. Сьогодні максимум, а завтра тоді продовжу. Ну, це по роботі. А вам я зараз покажу готові вже два топора, готові для відправки. Ну, також, що я ще хотів сказати? На щодо цих двох топорищ, от іменно оці варіанти. Це понятно, це ось топорище просто, допустим, рівне і з маленьким згибом вниз. Ну, я думаю, всі ви бачите, ось я держу рівно його, маленький згиб вниз, це понятно. Це топорище, яке стоїть на моєму топору, ось мій топор, а ось топорище, бачите, все воно чітко підходить. А є ж кажуть, Стас, мені не треба така низька ручка, можна трошки і вище, бо вона дуже вниз наклонена, а я привик, що вона почти рівна, ну як отой старий, і рівно рубати. Є така. Ось така, вона точно така, але сам градус наклону в неї менший. Ось дивіться, приставляю по своїй, ось рівняю вверх, як йде тут. І бачите, наскільки вона чуть-чуть вище, ось так. Ось бачите, та моя ниже, моя взагалі, виходить, почти, ну не, чуть-чуть не вистачає, почти рівняється з із кінцем топорища, бачите, з хвостиком. А ця вже вище, оця ручка. Но не рівна, а рівна ручка ось. Отака. От, рівна, рівне топорище, ось отаке. З маленьким хвостиком в кінці вниз. І згиб. Отак. Ну от, друзяки, що получилося? Це виходить наш 56-го года У-8. Значить, що я з ним зробив? Як я й казав, хвостик нижній, отут, що був, я його убрав, тому що він не нужен. І тут пластина була приварена, я теж її убрав. І виходить, от тепер ухват. Ось береш і зразу тут, а хвостик все время мішав пальцю, давив палець, ось. А зараз вже буде удобно. Отак. Посадив на три клина, ось один, от другий, а от третій. І все. Все, Ігор, можеш приходити забирати. Це цей. Ось оцей з кривою проушиною. Да, вона трошки іскривлення є, сход і виход, но тим не менше зробив більш-менш все дуже хорошо. Середню арифметику і все вийшло.
Также його наточив, до ума привів, почистив, ну все зробив, що від мене завісило. Тут то же саме. Три клина, один здоровий, два малих. Все чітко, все хорошо. Коротше, отак. Оце буду відправляти сьогодні вечором людині, і людина розчитається 1000 гривень за роботу і за моє топорище. Скільки я з ними бовтузився. Відео знімав позавчора, вчора їх обчищав, чистив, зачищав і красив, а сьогодні одів на топорище. Не цілий день вчора, ну, не дуже довго, вчора десь півдня і сьогодні півдня з утра, ну і до обід. Коротше, отак, от такий вийшов цей. Сама лучша сталь, по моїм перевіркам, я ж їх всі перевірив, уже вдолі поперек кожний, зравнював із своїм, найкращий по сталі, це цей Бетман. Не знаю, з якої сталі він скований, ну, по сталі найкращий. Найхуже це я показав оцей У-8. У-8, що У-8? У – це углерод, і 8 – це 0,08% углерода. Ну така, м'якува, ну не м'якувата, воно то закалена, все, ну така, не дуже винослива сталь сама. По моїм перевіркам, ну, в мене свої перевірки є. Перше місто – Бетмен, другий – мій, третій – У-8. Ну, це так, я для себе ділаю. Всякі там іспитання, нагрузки, ну, то вже таке. Коротше, все, зробив. Отак. От такі два. От такі два красавця вийшли. Отак. І ось отак. Так що все, друзі, показав, як я все роблю. Показав, розказав. Як роблю, я не показував. Показав, як зробив уже. Ну, як роблю, це, коротше, довгий процес. Це треба цим займатися, кожен момент включати камеру і все це знімати. Це ще ускладнює весь цей процес. А так я знаю, що нічого мені знімати не треба, роблю своє діло та й все. А потім вже ось зробив і вам покажу. Так що сьогодні відправляємо, а Ігор приходить, забирай. Ну, а ті, що ви бачили мої, ззаді стояли в началі, їх вже нема, вони вже поїхали до своїх нових хазяєвів, так сказати. Ну, а я зараз піду пообіду і зроблю собі, хочу собі зробити маленький такий, ну, середній. Тож вдіну на топорище, бо так кінця і нормального топора нема. Все время якось, як от у сапожник без сапог. Так що всім спасіба і всім пока.